Привіт, Україно! Ну що ж, знімемо невеличкий відосик про те, як ми будемо доробляти сою, точніше, вже це робимо. Значить, щоб не думали там нічого, ми висипали не все, тому що нам по посівмату потрібно десь, ну, тонну готового. Тому висипали, ну так, приблизно на око, якби насипали, що повинно вистачити. А як ні, тоді додамо. Значить, процес відбувається приблизно наступним чином. Спробую зараз показати і розказати. Значить, провели налаштування. Сепаратор САД-4. У нас нормальна, класна штука. Проста в використанні, проста в налаштуваннях. А толку від неї дуже багато. Значить, провели налаштування. В даному випадку у нас є декілька фракцій. Перша фракція – це сама найважча. Сюди відлітає там каміння, важкі домішки якісь, зайві там. Ну, все таке, сміття загалом, те, що не потрібне вам. Друга і третя – це у нас посівний матеріал. Четверта, п'ята – це там половинки йдуть, там четвертинки, маленькі. Ну, коротше, таке все діло, яке не потрібне теж нам, яке піде на корм. І через воздушний такий, ну, вивід сміття, мілке сміття, яке видувається вітрами. Це остюки, там в даному випадку це ці стрючки, половинки, там, можливо, ще яка пилюка і все таке. Вибачаюсь, трошки пилюка є, без респіратора незручно. Значить, це оце. Хто слідкує за каналом, знаєте, що це ми робили самі. Оцього навантажувача, щоб не підіймати на висоту, а вивантажувати отут. Робити засипання, і воно подається по елеватору і в бункер. Он віконце теж прорубали в Європу. Додаткове видно, скільки в бункері зерна. Це у нас з обратки сліпиться. Те, що не встигло пройти там відбір перший раз, повертається знову назад в бункер. Ось зараз намагаюся показати, що відлітає сюди. Ну, ось, бачите, стрючки, міленькі частинки, там, четвертинки і все таке. Ми потім це все діло змітимо в кубку і піде все на корм. Так, отже, продовжуємо, бо треба було мішка переставити. Значить, тут у нас отаке діло. Це п'ята фракція. Половинки маленькі зовсім, там он зелені, може сміття якесь. Четверту, бачите, падають невимолочені стрючки, сирі. І, ну, трошки крупніше, але і половинки он падають, є трошки. Третя фракція, це, можна сказати, вже посівний матеріал. Ну, може, трошки, де там є, якби, таке міленьке, ну, відсоток допускається. До 95% може він зробити очистку, даний сепаратор, по посівмату. І друга фракція трошки крупніша, бачите, і трошки краще, ніж третя. Ну, воно все мішається потім в одну кубку, і виходить нормальний посівмат. Ось приблизно так це і відбувається. В мішках, мішки з-під карбаміду, 51-52 кілограми, виходить, в одному мішку. Ну, вага, я думаю, в принципі, непогана. Бачите, трошки пил летить, це от, я ж кажу, вчора як косили сою, відос можете переглянути по посиланню в верхній частині екрану, то, ну, на кінець ватнули такі земельки трошки і, а це ж, пилу додали. А так все було класно, блін, ну, наостанок трошки там бугор був і хватнули пилу. Бачите, як димка йде. Ось так. Ну, складати будемо сюди
кубку якраз, щоб нікому не заважало, що там сівалку можна буде навесні забрати, бо в квітні ж місяці там кукурудзу сіять, то будемо складати з невеликої відстані, щоб було зручно. Ну, в принципі, 20-22 там мішка зробимо і з головою нам вистачить гектарів 6 до 7 планується під посів на наступний рік сої. Ближче до завершення вже наша робота по калібруванню сої. Зараз трошки, ну, вимкнемо вже сепаратор, щоб тихенько було, і зробимо деякі підсумки, які у нас є вже і по врожайності, і по вазі. Всю сою ми переважувати, звісно, не будемо, але деякі точні цифри, грубо кажучи, на 99% впевненості у нас, точності у нас є. Так. А, піди виключи це, транспортер. Зараз буде тиша і побалакаємо. Нарешті. О-о-о. Аж непривично. Отже, по навіюванню калібровці, точніше. Значить, вийшло у нас десь тонна 100, може, ну, десь тонна 100, да? Тонна 100 хай буде у нас каліброваного зерна. Потім по мішкам, в мішку 50 кг в повному, отак от під зав'язку. 50, 51, навіть було колись 52, ну, хай будемо рахувати по 50 кг. Відходи у нас так звані, це у нас те, що вийшло у нас на оцю тонну 100. Це у нас вийшло, ну, грубо кажучи, тут ще мішок повний буде з цих двох. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, ну, сім мішків, коротше, сім мішків відходів. Ну, як, ну, там оце ж міленьке, стрючки, половинки деінде, там дроблене. Ну, таке, коротше кажучи, отаке дійство, яке я вам показував на початку відео. Сім мішків. Ну, по вазі, як думаєш, Фа, чув? Вони, ну, по вазі як, будуть однаково чи трохи легше може бути? Чи може однаково, да, тож будь. В принципі, тут таке дробленка. Ну, хай навіть кілограм по 40. 45. Ну, хай по 40 чи по 45 кілограм. Це ще, грубо говоря, у нас що тут виходить? 7 мішків всього. 7... 4, 208. Так, во, ну, хай 300 ще плюс кілограм. Це тонна 400. Плюс отут, ну, коротше, до чого веду. Висипали ми десь полторушку, на підлогу полторушку. Ну, висипали ми. Явно меншу частину. Я думаю, ну, всі ж пам'ятаємо, як на початку було, я ще продовжу відео, як підметемо, зараз порядок наведемо, де ми там газоном висипемо, і тоді візуально ще засвітимо кучу. Тобто, ми от полторушку висипали, ну, в газоні ще є. Зараз ми наводимо тут марафет, вирішуємо, куди ми будемо висипати його, і потім візуально ще ту кучку, яка залишилась, ми покажемо, щоб підвести якийсь підсумок. Ну, трьошка є. 100%, може навіть трошки і більше. Ну, хай буде. Ну, 3, ну, 100, не менше 3, не менше. Ну, висипемо, побачимо, коротше. Тож, бо вивантаження провели. Ну, візуально, ну, хлопці, ну, полторушка тут теж лежить, якби. Ну, хай навіть там от, якщо рахувати, там чисто мішок хай буде, стрючків оцих, що ми кинули. Ну, на огородах як косили, як маси не було, то полетіло в бункер. Ну, тобто, можна навіть сказати, що по двадцятки дала. Я ж кажу, хай там мінус те, ну, по двадцятки буде. Плюс, ну, візуально, якби тут, ну, точно не менше півтори тонни, як ми висипали перший раз, може навіть трошки і більше. Тому, якби, для нас це результат, що не є супер, ми дуже задоволені. Відібрав я посівмату ще трошки на... Пророщування положимо, ну, там оті зелені, там такі, ну, насіння те, що під питання, можливо, буде на пророщування, я відібрав, положимо, побачимо, що вона, як вона на схожість буде, на енергію схожості, як воно буде, класно чи не класно, ну, щоб знати, до чого нам готуватися. Ну, а так, в принципі, попрацювали нормально, якби не дуже, ну, по часу, поки те все, довше, якби, прибирали за собою, чим роботи. Так що так, на даний момент трошки моросить дощик, ну такий. Я не думаю, що це щось буде більше, але, ну, мряка,
мряка, короче, летить. Не знаю, побачите чи ні. А ось, думаю, покажу на протруювачі. Ось, бачите, який в крапельку. Це трошки протруювач, ремонтуємо там підшипники. Технічку перевіряємо, короче, бо заскрипіли. А Юра поки поміняв тут антенну на радіо, бо забарахлило щось на сої. Жигуля сюди перейшла. Це Жигульовська ж. Ну так, да, Жигульовська. Газон чуть-чуть. Ні, в газон же ж магнітофон поставили. Тут ось Жигульов. Ну так. Да. Ну, в газон приймач поставили, а сюди, виходить, антенну. Сама звичайна вона, так, да, виходить? Без всяких усилителей, там, якби старого зразку. Ну все, хлопці, на цьому будемо завершувати. Отака підготовочка, все, готові, як то кажуть. Що на рахунок цієї сої в планах? Ну що, будь ласка, ось, як нам потрібно буде, на екструдер. Приїхали, набрали, там мішок 2-3, додому забрали. Можна буде через решето пропустити, щоб відвіять пиляки, щоб не було дуже багато пилу. Ну і все, і, пожалуйста, додавайте в екструдер. Нормально, коротше, ми задоволені. Так, є нюанси, там, по чистоті зерна з-під комбайна, але ми відповідь на це все прекрасно знаємо, прекрасно розуміємо, чому так вийшло, я вже казав раніше. Тому нічого страшного. Попрацюємо, все буде добре. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, підписуйте друзів, діліться з друзями посиланнями на наші відео. До побачення.